Друзі, привіт! Подивіться, які круті гумові чоботи для дитини від бренду Металан. Вони мають ось такі інтерактивні круті елементи, дуже круто та стильно виглядають. І незважаючи на те, вони ще й мега практичні. Тут комфортна підошва, розрахована для активних ігор малюка, завищена моделька, яка чудово зберігає ніжки сухими у дощові дні. Класні ось такі принти і трикотажна підкладочка всередині. Це просто must-have для прогулянок восени. А також весною, і вони якісь такі яскраві, класні, навіть піднімати будуть настрій у дощовий похмурий день. Супер-супер класні, можете їх придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте у таблицю реальних замірів, щоб дало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу на ilovemami.com.ua.